началось, блядь. Андрюха Короб! Здесь. Никита, я тебе скажу, будет нужно... Слава Украине! Героям слава! Сюда, дай сюда. Десять. Да их пидор ты на трассе. Сука, работай, работай, бабло, будь. Блядь! Юра, выйдите. Дима! Чуешь? Вот вы сейчас бачите, пока я вам працюю их. Чуете? Ох ты ж! Охуеть, куда это он въебал, что так пахануло? Часто вони так стріляють? Кожну ніч. Буває і в день починає. Давай. Давай так. Приходиться давати адекватну відповідь. Буває якась по-різному. Інколи буває більш спокійніше. Інколи буває, можливо, всю ніч приходиться наслідок чергування, так бойове, що їм нас з вогневою такою підтримкою. А що вони стріляють? З різного озброєння. ПКМ, ДШК, АЕС, СПГ.